Проблемну ділянку схилу на 13-й станції Великого фонтану зміцняють та збудують підпірну стіну, щоб не допустити зсуву ділянки, на якій розташована дорога до узбережжя. У мерії повідомляють, роботи виконає за свій рахунок забудовник. Було розроблено проєкт, отримані градостроїтельні умови в управлінні архітектури, розроблено проєкт, проведена експертиза, отримано експертне положительне заключення і в рамках проведення цих мероприятий начатої роботи по підготовці території для проведення робіт по будівництву підпорної стінки. Завершиться роботи вже наприкінці року. Впродовж цього часу профільні служби міста спостерігатимуть за дотриманням технічних умов будівництва.